Вінниччина і Мазовше офіційно підтвердили своє ділове партнерство. В польській столиці представники центральних регіонів двох країн підписали окрему угоду. Документ сторони назвали історичним. В ньому йдеться про реалізацію спільних проєктів чи не у всіх сферах життя. Тож в наступні 5 років Вінниччина може розраховувати на фінансову підтримку Євросоюзу за посередництва польських однодумців. Сьогодні нам потрібно мобілізувати і виконавчу владу, представницькі органи влади, громадськість для того, щоб ми спільно реалізовували проекти європейської спільноти. Вінничани хотіли б скористатись досвідом сусідів і в сферах енергозаощадження, відновлювальної енергетики, переробки та утилізації відходів. Але першим стане спільний логістичний проект – автобусний рейс з Вінниці до Польщі. Ми давно займаємося питаннями відкриття такого рейсу. На жаль, не складалося, є певні проблеми, але сьогоднішня зустріч дає впевненість в тому, що ми вийдемо на відкриття такого рейсу, тому що він буде зв'язувати з Європою нас і за помірними цінами. Очільники Мазовше готові допомагати вінничанам, мають глибоке переконання. Оновлення країни слід починати з налагодження життя громад у найменших населених пунктах. Це і називають сутністю євроінтеграції. Тут попрацюємо над тим, чи то буде Модлін, чи то буде... Ми повинні добре попрацювати разом із Вінниччиною, готові надати доступ до необхідної документації, допомогти зі стажуванням працівників, поділитись інформацією, яка буде вам корисною. Тісна співпраця Вінниччини з Польщею на користь не лише її мешканцям, стверджують офіційні представники України. Такі контакти допомагають державі формувати позитивний імідж в свідомості євроспільноти. Вінницька область пішла на крок вперед від України. Це дуже важлива угода для цих регіонів, яка, я вважаю, що принесе обопільну взаємовигоду як для Вінницької області, так і для Польщі. Мазовецьке воєводство – одне з найбагатших у Польщі. На його долю припадає більше 20% валового продукту країни. І воно стало третім після Свінтокшиського та Лодзинського, з яким область налагодила співпрацю. Це, вважають експерти, розкриває широкі перспективи для економіки регіону і вінницького бізнесу.